Так. Я захоплена тобою. Не дав мені щастя, про яке я так мріяла, а я подарую тобі всю себе. І завжди, завжди буду з тобою. Дякую. Іди ж до мене. А йду вже, йду. Іди, блаженство, зовсім поруч. Зовсім поруч. Іди, я хочу тебе. Послухай. Тільки зрозумів мене вірно. Я раптом згадав ту дівчину в супермаркеті, яка сиділа на касі. Ну, то й що? Така вона пишна була, рум'яна. Я зрозумів, що я хочу її більше за все на світі. Ну, що ти говориш? Така вона проста, трішки втомлена. І від цього ще більш сексуальна. Ти згрустиш її? Я хочу відчути її уста. Уже і більше. Я повернуся і запрошу її на каву. Критон, ти там більше нікому не потрібен. Я знаю, це проблема. Але вона простить мене. Вона ж з народу, як і я, вона прощає. Треба тільки щиро попросити вибачення. А вона жінка. А жінки милості. І немає нічого кращого за жінок. Та заради них лише й варто жити. А скільки невирішених проблем звалюється на їхні плечі? Рівноправність в жалюгідному становищі. Зарплати чоловіків вищі, як жінок на 20%.